Віра є в тебе, киди ктось собачий. Лістик на очі або кропля роси. Надія бива і жалік ти свіжа. Вже зімені є сним, лість живим чалом. І жив срок, дотик, ані слух, ні квапі. Мілощ, то значи побачиш на щебі, так, якщо бачи на обці нам жечі. Бо єсть ж тільки єдно з жечі вєлів.